там есть все. Що можна ще сьогодні? Я нарешті я зустрів людину, яка знає, що говорить, з переконанням говорить, взагалі це було відео. Ти кажеш сам собі. Потім я прийшов до церкви, в результаті в церкві я почув Євангелію, була проповідь. Ти розкажи, що ти був модним хлопцем, який був в червоних цих, в малиновому костюмі, піджаку, їздив в Москву на кожні вихідні на дискотеку. Заробляв, скільки ти заробляв на світовому? Чербувати 7 років. Скільки ти день заробляв на світовому? Та ні, ну місяць тоді було 300 доларів. Балайки були. Це було 99 доларів, коли зарплата мало було скільки? Та ні. Люди долари очі не бачили. Ні, це було пізніше, це було десь 2099. Навіть 99 доларів, то було десь разом. В день, в Гербалайфі, десь на 5 рік було 100 доларів в день. Ну, коробочка коштувала 150 доларів, я супервайзер, в мене 50 коробочок. Продавали, ми брали як супервайзер по 90 доларів. Дві коробочки в день продаються, от ми... Ну, це на ялочку. Продавали по 5, по 6 в день. Ну, це бомба. Собаку не зробили. А довго? Як би цей... Та, ну, як пішов. Потім це дискредитація, підробка, Польща, там, телебачення, все, все, зробили компанію підробкою. Ми всі перейшли в Нівейс. Тобто то не підробка була, так? Да? Ні, нормальний продукт працював, а підробка не працювала, звісно. Відповідно, це вплинуло на цю структуру на бізнесі. Ті люди, які заробляли гроші замість того, щоб працювати з людьми, вони перейшли туди дешевше. І зруйнували цю бізнес. Ну, коротше, не про тому. Мова про те, що Бог мені через Андрія, через досвід перевів до Андрія, Андрій перевів мене до пізнання істини. Ну, він на пальцях розписав Христа, ми дві години сиділи в хворі. На пальцях дві години? Так, да, ну я ж стільки питань мав. Це, мені здавалося, що це 10 хвилин, а Андрюша каже, що це було дві години. Більше. Тут є ножик, їх можна дивитися, як прикольно зробити, буде сирочок і буде цаца просто. Результаті... Не знаю, я так люблю, ви собі робіть. А ножик теж? В результаті я досі церкви. От вам ножик. Тільки дуже гострий ножик маєте на увазі. Бог мені сказав, я подивився очами людини, яка займалася тими культними речами, але я подивився на це з точки зору описання і зробив висновки, як працює ця духовна сторона. Це 1 Тимофія 4.1, науки демонські, які походять від демонів. Це аналогія, тому всі. Як сатана зводить людей через, ну, вроді би, невинну астрологію. Все ж починається просто астрологія, просто трактування. Але це зміна в компас, да? На 1 градус, на 2 градуси. Тут треба розділити. Не можу тебе сказати зразу. Не обобщати. От, допустим, ми сидимо за столом. Ну, не зараз буде сказано, допустим, да? Так. Кто купил, допустим, печенье? Ну вот именно это печенье кто купил. Ну. И сразу скажут, это купил этот человек. Кто читает инструкцию по медикаментам? Он читает инструкцию по медикаментам. Если мы обобщаем, допустим, мы говорим, допустим, да, что сатана научил там людей читать. Это плохо. Читать больше нельзя. Что мы читаем конкретно? Что мы делаем конкретно? И точно так же астрология. Есть астрология, та, которая... Почему лакарскую книжку там, где человек рассказывает, что зори свечит про Христа? Надо сама. Есть астрология, это наука, которая дает нам возможность расширить наше мировоззрение и уточнить какие-то данные. Это астрономия. Астрономия и астрология. Потому что астрология в своей сути есть точно так же, ну, аутентична, а есть та, которая лживая. Вот которая лживая, это те люди, которые зарабатывают деньги на затоморочении мозгов других людей. Ну и я тоже такое делал в какой-то сама. Я не отрицаю, что я был другим. Я точно такое живу. И получается смысл в том, что если мы говорим о астрологии, которая идет смысловая, то там надо понимать. Хорошо, так что конкретно ты изучаешь, как конкретно ты берешь эти данные? Трактовка звезд.
Звезды влияют на наше, существование, я еще не так же такое. Разъяснение, откуда же охранение карта? Привет, привет. Карта? Привет, откуда взялось описание позиции этих планет? Цукор. Не совсем. А что там написано в першому Тимофея 4, да? Ну, ты, наверное, говоришь про то, что ведьмак, что там туда-сюда, что это все плохо. Нет. Написано, что в останние дни. Прочитай, пожалуйста, что у меня есть сверху. Багато людей. А часто их сегодня? На годину. А? На годину. На першу годину. З першої до шостої. Перша Тимофія 4 години? Я писав. СМС-ка. А у вас нету зарядки? Ну як ні? Не є в розсилці. А не прийшла СМС-ка? Не пише доставлення? Я дуже говорю, що в останні часи, що від віри відступляться. Як то в останні часи. Дівчині послухає духів та слухне. Наук демонів. Лицемірство говорить неправду. Сподружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою, віруючи таким, хто правду пізнає. Можна там далі читати, але є злодій, а тут мова про що? По-перше, що відступиться від віри. По-друге, що це буде в останні часи. По-третє, що є слухання духів, які походять і на сьогодні. Гірша наука, яка походить від демонів. А завтра так само, як сьогодні. Відповідна наука, яка походить від демонів, я працюю з нас. Будь-яка наука людська, будь-яка людська наука, яка має за мету відклонити тебе від курсу віри. В даному випадку від Ісуса Христа, тобто він слухає. Коли астрологія, ну, якісь події, замість того, щоб людина починала слухати і довіряти Богу, тобто надію покладати на Бога, вона починає покладати надію на астрологічний прогноз. Наказує, стримуватися її. Брат, ти спецом біля себе поставив камеру, так? В результаті, якщо людина зводить акцент, я довіряю не Богу прогнозу, чи це нумерологічний, чи це астрологічний, чи це будь-який прогноз, але від людини. Перестань, тоді зупини запис просто, бо ми будемо з Тетяною Миколаївною заспілкуватися на ту тему, яка до запису, тому що тебе немає. То можу окремо себе писати. То це є, коли ми знаємо, що я просто їх не слухаю, тому що не слухаю. Я починаю цікавий. Ти сам сказав поставити її там, брат. Я для тебе сказав поставити. Я просто поручив. Чи ти запитаєш будь-якого екстрасенса, який займається астрологією, кому ти поклоняєшся, і скажеш, що він поклоняється Христу? А якщо дух говорить, що він став людиною, став Господом Богом? А я ж не погоджував вами говорити. Я коли був релігійний, я думав, що я був віруючим. Я був релігійний, я вийшов би пекло. Так як саме як екстрасенс, який має переконання, будь-яким, як? Сам сатана приходить як ангел світа, і вони приймають його як від Бога. Вони думають, що Бог їм сказав. Та людина, яка мене вчила, вона казала, мені явився Ісус Христос і сказав, що я маю лікувати людину. Ну як можна довірити? Але там зараз цікаве було продовження. Якщо я цього не буду робити, я буду мати проблеми зі здоров'ям, захворювання на епілепсію і так далі. Але питання було, що я Христа вона не знала. Була релігійною жінкою. Мало того, при тому всьому сексуальні вибирають. Кожен з розробців була.
ніж пішов. Як це слово? Починалося з простих речей помощі. Слово виявилось навіть страшним. У школі працюємо, потім у всьому виставили психічне все зведення, що себе чекав. Розумію, психологічне, це коли бувається. Я був зайнятий. Але ось тут так нам говорить. Фізично, по-друге, ідеологічне це слово. Третє слово. Зайнятий мобілізація. Поки я не потрапив на ці місця. Самі, до речі, ця людина будувалася. Це все я прийшов до висновку, я отримав тоді відповідь, до бачення. І він це бачить зі сторони, і він так стоп'ю навіть не починає. А я 15 років. Чи більше англійський? Я перший раз таку людину зустрічаю, як стоп не розуміє. Спочатку це важко, бо можна розуміти, що все-таки добуваєшся, що він зустрічає мову, чого ти відмовляєш, так на нему це. А він мені каже, є причина. Я був в тому, що ми все життя не розуміли. Все, я вухо наставив, я щось немає можливості приймав, не приймається таким мовом. Я чую слово. Тут він собі запише, продає всю літературу, все, що формулює, якщо голосі зв'язки з основним розумієш, починає і відкривати, коли зустрічається з вашою ідеєю. Казує, що ми знаємо це інше. А я шани батьки. Все саме. Ти між до астрологу? Ну, тоді були екстрасенси і прийшли. Ти чого все вирішує? Я хочу сказать, что это само, что вот знаешь, мы привыкли во всем этом видеть только лишь такую, знаешь, условную опасность. Ну или скажем так, какую-то там небольшую. Бачите, на самом деле, это сама чистота, что можно попасть под раздачу конфликта, зависит от того, просто какую ситуацию попадет. То же самое, как, допустим, мы должны, когда, ну, когда бодрствовать, да, надо сама, чтобы бодрствовать, человеку необходимо четко осознавать некоторые моменты, то есть, что за все нужно нести полноценную ответственность. Если полноценной ответственности мало, то можно попасть дальше. За что? За астрологические прогнозы? За... Но не только за астрологические прогнозы. Я имею в виду, что вот эта вот игра в добро и зло, она на самом деле не такая вот не всерьез. Она бывает и серьезно. Она бывает и серьезно. И если попадаешь в такую ситуацию, когда идет очень сильно вот это влияние, то можно это перевести все там в другую форму. Можно перевести это все там в какую-то такую добровольную. А кто? Есть и убийство, есть жесткие какие-то вещи, есть уничтожение людей. Есть, да, слава богу, до того я не дошел. Я думаю, что там на больших уровнях люди, которые там сатанисты, может, еще что-то могут заниматься. Человеческие жертвоприношения. Я подумаю, что я далее не пошел. Вони мене вчасно звідти забрали. Бо я вже займався там, ну, помімо того, говорилося з лицарства. Я знаю про це, я знаю, що це професор, який зробив операцію, сказав, що це людина, яка відмічена Богом. Ми тут і за того, вона буде захищена, вона буде служити Богові. І це мама мені сказала. Ну, слухайте. І я в дитинстві прийняв рішення, хочу служити Богу. Поїхали в рум номер 2. Потім я отримую повернення через... Ну, тому у вас стандічки такі. Я тепер свідомо розумію, що так, що вам не так показав. Але показав, як це все починає, що я можу свідчити. Тоді можна щось передати. І відчого всі збрехти. Ну, це все виходить зовсім. Не в самому обмані. Зовсім не завжди. Я думаю, що вони з Богом не бачили. Думаю, якщо вони свідомо сатані... Ну, нерідко. Хороших батьків розглядають, що судишні діти. Це теж таке буває. Сказати, що було більше. Ну, буває за те, що бракування, буває за те, що дитина просто не приймає мене.
була дивна, і ту любов, і то не створити. Хоч вони наші діти, і вони Божі люди. Ісуса Христа, вони вірували, вони вирішили це не поміняло, так? От, але рішення таке саме, ми говоримо правду. Але ці люди цього не знають. В них є якісь переконання. Кожна людина є якісь переконання. Ми говоримо правду. Яка думає, що вона займається. Так, Бог нам дає сказати всій людині, якщо ми цим займаємося. Зараз будемо про це говорити. Це по-англійськи. Велике доручення, що ми покликані говорити людям Боже Слово. Що нам дасть нам хороше, що вона зробить. Яке Бог нам дає. Бог тобі це свідчить. І тобі нічого не треба робити. Святий Дух мені щось каже, я кажу, що він сина свого не пожаліє. І якщо я цим питанням займаюся, то тоді я маю таких, які кажуть, мені не треба, нам ти не заважаєш. Не то, що я маю, я маю підставу розраховувати і очікувати на зміни, бо я поступаю по Божій обітниці, ці зміни стаються, я дію в вірі, це фактично Божа робота. Я говорю слово, я знаю, що на слово людину змінить. Спочатку не знаю, спочатку ну, я чув, показав, я вірю в це. Потім я бачу, як воно відбувається, і я розумію, що єдиний спосіб є так, ти говориш. Правда, не спориш, не переконуєш, ну не можна нікого переконати. Просто кажеш, як воно є. Вона каже, що все залежить від грошей. А суть в тому, що було побільше бабла, і матеріально забезпечено. Цікаво. Так, є така думка, я б сказав, така точка зору дуже поширена в світі. Я буду я прекрасно розумію. От, але я притримуюсь інакшою дуже поширеної точки зору. Інакшою точки зору, яка теж дуже поширена у світі, що є інший спосіб життя. Коли Боже не буде діяти, якщо я не захочу. Саме головне не гроші, не з кишені. Можна нижче. Нижче можна. Да, можна. Там чуть-чуть дужки видно. То не страшно. Не гроші саме головне в світі, а є інші цінності, які цінніші. Це теж дуже поширена точка зору в світі. Дуже багато пісень написано про це, класичних творів, що любов за гроші не купиш, кохання, наприклад, це для підлітків близько, бо вони там говорять ще час. А здоров'я за гроші не купиш. Розкаже тобі люба людина, якій за 60. Діточки, бережіть, як кажуть, та про честь, то третя річ честь. Здоров'я бережіть. Мої діди і баби вже говорили. З чого про честь? Плаття з мову, а здоров'я з мову. Честь з мову, прикази честь з мову, так. Здоров'я то інакше, теж є приказки про це, але ну, широко відомо. Не купиш здоров'я за гроші і матеріальне забезпечення? То багато чи за гроші не купиш? То не купиш. Дуже багато речей. Наприклад, любов не купиш за гроші, а чоловіка не купиш за гроші. Добре, дітей. І тут якби... І Бог провадить, як це дивитися на людину, а Бог вам показує тут це, скаже, то скаже. І ви людину захищаєте правдою. То правда, вона сама то знає. І треба просто голову розвернути, щоб вона побачила туди і туди. Як Христос робив, він прийшов і говорив до євреїв в Писанні. Каже, дивіться, ви не вірите в воскресіння. Це такі інтересні. Бог Авраама, Ісака, Якова. Бог трупів, так? Нікрофілія, що це таке за? Як ви собі уявляєте? Бог не є Богом мертвих, бо є Богом живих. Як же ж так? Вони так подивилися, ну так, звісно, так виходить, що він Бог мертвих. Він просто голову їм розвернув, щоб вони побачили. Бо вони бачили тільки так. Так Боже Слово, воно нам розвертає голову туди, щоб ми пізнали правду. Ми сьогодні вже про це говоримо. Тому правда, вона нас змінює, вона по чуть-чуть там мені показала і там показала. Приконувати не треба, просто сказати. От Роман, ілюстрація, втомлюється, я багато не можу слухати. Тут підлітки ще менше, то треба дивитися. Вона приймає, а далі я починаю її грузити, розумію.
Більше не лізе, не треба. Якби я наливав воду, і воно б розливалось на стіл. Ну що, то свинюшник буде. І вона розстроїться, і я розстроюся. Тобто скільки? Хочеться, звісно, щоб було побільше, пошвидше. Братик, Роман іде, він вже переносить. Я до самого перегруз немножко не брошаю. Ти по ділах? Не по ділах, а до самого. Ні, я просто запалав. Я зараз пойду до самого немножко віддохну. Вертайся, у нас щоб буде заняття. Я буду завтра. Серйозно. Серйозно, вертайся ж. Роман, завтра завтра. Тут дуже хорошо. Утром хорошо. Завтра. Он має свій грам. Я буду где-то в 3. Прекрасно. Верни його, господи. Ні, все нормально. Це інформаційний перегруз. Бог може і вернути? Може. Бог може і вирішити. Просто Гріша свідчить, що він проклався. Каже, я проклався. Я кажу, залив стільки, це справді. Я просив, що ти дуже добре. Дуже класно. Слава Богу. От. Ми не маємо, бо не просимо. За церкву молитись дуже важливо. За людей. Він пішов, важно. Він може вернутися. Може. Піде туди, дійде до Мотройку, думає, а я ще маю питання, вернеться назад. Бо це буде ліпше, він прийме ще. Тому що я не тільки сказав. Ще чуть-чуть більше слова. Ще чуть-чуть більше слова, яке ще чуть-чуть більше захистить, збудує, пришвидшить його ріст. Останній раз він у нас тут другий раз в церкві. Це він не другий раз у нас на роботі. Він в церкві другий раз. Перший раз він був півроку тому. Якщо не буде знатися, то я вже церкві. Я ж про що кажу? Бо він не знає, хто був з нами, він теж був в церкві. А не три, двоє. Отак от. Різні ступені інтенсивності. Це правильно, але в нього є блок, щоб прийти сюди. Антон до тебе ходив 2 роки, поки він повчав приходити сюди. Так, служив Ткачук, так само всі. Так. У нас біда з Дорещиною. Величезна, знає треба молитися. Помери, знає треба молитися. На тому періоді, якому, напевно, кожен нас сувався туди. Тому камера має біля тебе стояти. Якщо немає писати, ти ставиш на паузу. Ні, там проблем немає. Просто людина вирішила, що... Це не можна показувати. Коли ти кажеш, у мене проблема з конкретною, у нас проблема з конкретною людиною в церкві, це порушення доктрини конфіденційності. Це треба відрізати.